Алло, о, привіт, сонечко наше, як ти там поживаєш? Як справи? О, ну то добре, в тебе завжди все добре, молодчинка. Бабуся кам'янчанина Артема Петровського Світлана зв'язується з внуком телефоном. Розповідає, він зараз перебуває на лікуванні та реабілітації у Франції. І за 2 роки перебування в паризькій клініці встає і пробує ходити з милицями. Самопочуття нормально, працюємо, рухаємось далі. На рахунок повернення поки ще рано говорити, оскільки фізично я ще не відновився. Повертатися планую на службу на іншу посаду або в Київський обласний центр підготовки населення до національного супротиву для навчання наших громадян. Дідусь Артема Василь каже, внук був поранений під Ізюмом під час виконання військового завдання. Вони попали під обстріл, з танка Т-80 їх розстріляли. Но основний удар пройшовся на Артема. Він попадає той снаряд, він летить, падає на спину, одної ноги зразу нема, а друга нога розбита внизу і вверху, телембається. Він закидає на груди і на спині йому там метрів 25, треба було проповзти до укриття. Але ж тут грохоче все то. Він же мені розповідав, що каже, отак, що повзу, вже вроді сознання так, свідомість раз загубив. А черговий приліз снаряда землею кинуло, я і далі кажу. І хлопці почули, допомогли. І почалось, його затягнули в підвал, і почалася евакуація. Крім того, що ноги, воно влучило тут, тріска, печінка лопає, печінка всередині, кишечник, жовчний. І по скроні пройшло, воно ще під плотоноску під це збоку залетіло. Він розбитий зовсім. Страшне було, страшне. Він сам собі наклав турнікет. Це така в нього сила волі. За його словами, Артем 20 років пішов служити в добровольчий батальйон «Карпатська Січ», який згодом приєднали до військової частини А-72-94. Та Артем не встиг стати на службу Збройних сил. Рідні зібрали всі довідки на підтвердження, що він дійсно служив добровольцем і зазнав поранення під час виконання бойового завдання. Та статус учасника бойових дій йому не надають, каже Світлана. Вони ж були тоді в той час, коли під Києвом прикомандіровані до 72-ї бригади. Що це повинні бути свідки від ЗСУ, розумієте? А хлопці загинули. Навіть командир 72-ї бригади на той час загинув. Хмельницький юрист В'ячеслав Тардуда каже. Потрібно звернутися з рапортом особисто військовослужбовцю на ім'я командира, для того, щоб командир військової частини спрямував його документи до комісії з розгляду питання про надання статусу учасника бойових дій. І закон передбачає 2 можливих розвитку подій. Або командир військової частини звертається з відповідними документами, або безпосередньо військовослужбовець може звернутися до цієї комісії. Якщо отримали відмову, то відповідно вже тоді можна звертатися до суду із вимогами, позовними вимогами про визнання бездіяльності незаконною і зобов'язання вчинити ті чи інші дії. Стосовно групи інвалідності, яку мали б надати заочно під час воєнного стану, згідно з урядовою постановою 225 від березня 2022 року, в якій, зокрема, йдеться, під час воєнного стану в Україні робота МСЕК здійснюється екстериторіально і заочно. Якщо людина перебуває за кордоном, то вона може надіслати необхідні медичні документи своєму сімейному або лікуючому лікарю на території України для оформлення форми 088 направлення на МСЕК. Якщо людина не може прибути на огляд, МСЕК може ухвалити рішення про встановлення інвалідності заочно на підставі направлення ЛКК закладу охорони здоров'я. Та такого направлення Артему не можуть дати, розповідає телефоном директор комунального некомерційного підприємства лікувальний діагностично-консультативний центр Кам'янець-Подільської міської ради Борис Цвігун. Що хто має право заповнювати посильний лист на МСЕК? Оформляється лікуючим лікарем або по місцю проживання. Він не проживає і лікуючого лікаря в нього тут зараз немає. І далі на основі об'єктивних даних. Це потрібно бачити людину в очі. Як вона може написати об'єктивний статус, коли вона пацієнта не бачить? Просимо Міністерство охорони здоров'я, як поступити в цій ситуації? Допоможіть нам. Не то, що ми не хочемо відписки. За його словами, огляд відеозв'язком не передбачений, хоча мав би бути.
Родичів Артема підтримали і в Кам'янець-Подільській міській раді, каже міський голова Михайло Посідко. За його словами, депутати звернулися в Міністерство ветеранів з проханням посприяти усунути бюрократичні перешкоди. Було прийнято рішення, звернення до Міністерства ветеранів. Ніяких бюрократичних пропон не має бути. Я впевнений, що таких питань є багато в багатьох наших інших хлопців, які і дівчат, які отримали такі тяжкі поранення. Зі слів Бориса Цвігуна, в МОЗ України обіцяли в п'ятницю, 26 квітня, надати відповідь з цього питання. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.